обличчя, ворота пекла та раю. До мудреця прийшов воїн і сказав: «Послухай, я вже не молодий, багато часу провів у боях, і знаю, що смерть може наздогнати мене будь-який день. Підкажи, як мені не помолитися в життєвому виборі? Скажи мені, мудрець, як відкриваються ворота в пекло, а як відкриваються ворота в рай?» Старий подивився на воїна, примружив очі, а потім розсміявся. «Хіба ти воїн? Ти хвіст собачий!» Злобою зблиснули очі воїна, він вихопив меч і замахнувся на старого. Але мудрець не злякався. Він спокійно сказав: «Ось так відкриваються ворота в пекло». Воїн зрозумів, що зробив дурість. Він поклав меч і став вибачатися. «Пробачте мені, і я погарячкував. Не зрозумів я відразу вашої мудрості». «А так відкриваються ворота до раю», – сказав мудрець.